-гай. Жив собі бідний чоловік, мав одного сина статечного й робітного хлопця, і чоловік любив працювати. Але бідність не могли осилити і жили у скруті. Гей, няню, доста з того піду я у світ. І будете видіти, що знайду ліпшу долю. Добрі, сину, іди. І хлопець зібрався в далеку дорогу. Батько провів його аж поза готар, тобто за межу поля. А там починався великий лісище. Попрощався чоловік із сином і тяжко зітхнув. Та чи увиджу ще тебе? Гай, гай! Як вимовив це слово, з'явився коло нього якийсь чоловік. Чорний чорний і страшенно паскудний, озвався Я тут. А ми не кликали тебе, сказав батько хлопця. Я не глухий, чув, як ти вигукнув. Гай, гай! То я зі своїм сином прощався. Гай-гай кажу. Чи увиджує ще тебе, сине, за свого життя? Перебач, говорить на те чорний. Сталася помилка. Але щоб знав, я керівник усіх нечистих сил і звуть мене Гай гай. Коли ти вимовив все слово, я подумав, що ти мене кличеш. І хоче йти геть. Та повернувся і позвідав, бідного А куди ти виряджаєш сина, що аж сюди прийшов з ним прощатися? «Іде у світ служити. Бо вдома така тіснота, що далі не можемо дати собі ради. А чи ж сина служити до мене? Тяжкої роботи від мати не буде, але біду відігнати годен, можете забагатіти. Батько налякався до проводиря нечистої сили відпустити єдиного сина, Айбо бо тут хлопець сам втрутився у бесіду. Я, няню, беруся. Гай гай поплескав його по плечу. Такого мені легеня й треба. Я зроблю з нього царя. А ти, старий, щоб не знав біди, візьми оці гроші. І дав біднякові мішок золота. Чорний із хлопцем за хвилину щез. А чоловік, зажурений, вернувся додому. Та чого сумувати? Жити вже є з чого, з голоду не умре А що сталося із сином? Гай-гай поніс його в далекий незнайомий край. Завів хлопця до свого палацу і наказує Тут і будеш жити. Я ж говорив, що в мене не тяжка робота. Будеш собі в кімнаті сидіти, і що забагнеш їсти й пити. Але виходити не смій. Ні митися, ні стригтися, ні голитися тобі не дозволяю. Якщо витримаєш рік, по твоїй заслузі тобі заплачу. Чи пристаєш? Пристаю. Гай Гай замкнув двері і хлопець зостався в кімнаті один. Так перебув рік. За той час обріз. Став дуже брудним, з'явився Гайгай. Вірно ти служив, можемо з тобою й розрахуватися, Айбо я просив би зостатися ще на один рік. Та добрі зостануся, погодився хлопець. Витерпів і другий рік. Тоді Гайгай -гай умовив його, щоб побув і третій. Так хлопець три роки жив у нечистоті. Зробився з нього здоровий хлопчища, тільки страшно цуравий, тобто дрантивий, і такий нечистий, що аж почорнів. Такого слугу, каже дідько, я ще не мав, тому не хочу тобі заплатити звичайною платою. Маю, дяку тебе оженити. Даєш свою згоду. Та добрі би й се діло зробити. Лиш хто піде за мене, такого немитого і оброслого? То не твоя жура. Ти візьмеш царівну і станеш багачем. А й бо коли будеш уже сам собі паном, даш мені три задачі, які би я не міг виконати. Інакше пропадете і ти, і твоя жінка. Най буде? Нечистий з радості аж підскочив. На ну, тоді готуйся, йдемо сватати. Неодягнений, нечистий. Так, слухай мене. Сіли у бричку і рушили в путь. Стали перед високими царськими палатами. Гай гай у сріблі злоті пішов до царя. Привітався і каже У мене є син. Я прийшов за нього сватати царівну. А в царя на відданні були аж три доньки. Я дуже радий, сказав сватачеві. А й бо таке вже оце діло, най кожна з дівчат відповість Любить чи не любить твого легіння. Цар закликав дочок і розповів, що прийшов сватач. А де молодий? Звідують дівчата. Там, у бричці, йдіть і подивіться. Наперед вибігла старша, заглянула у бричку, а там сидить хлопчище. Страшний, волохатий, одягнений у дрантя. Вернулася до палацу і каже Я його не хочу. Побігла середульща, але і їй не сподобався. Ну видиш, каже цар. Твого сина не хочуть дівчата, а може, ще полюбиться третій. Наїде, погляне, бо я своїх дочок силою не буду віддавати. Побігла й наймолодша. Хлопець сидить у бричці, вже якийсь засмучений. Оглянула його з одного боку, з другого. Хлоп, ніби порядний, тільки би обчистити. Подумала про себе. Вернулася до батька і сказала Добрий молодий, мені любиться. Ну видиш? засміявся до царя Гайгай. -гай. Будемо сватове. Сіли за гостину і домовилися, коли посвадьбують. Гайгай -гай швидко відкланявся і вернувся з хлопцем до свого палацу. А вдома говорить Наймолодша із царевих дочок засватана за тебе. Подобається? Гай-гай ну. сказав Тепер через три дні будеш лиш купатися. Коли хлопець вийшов з триденної купелі, став такий красивий легінь, що любо було глянути на нього. А як убрався у парадне плаття, всі почали казати, що такого хлопця пошукати треба. Тепер можемо їхати до царя на весілля. Повезли з собою і гудаків, покликали високих гостей. Словом, з'явилися в царя з великою парадою. А старшим царевим донькам не терпиться глянути в бричку. Ану який думають собі про нареченого, хоч посміються усі з нього. Відхилилися дверці, і вийшов такий легінь, що старша аж зомліла, а середульща раз схопилася за голову. От такого красеня відмовилася. Під вечір з жалю скочила в воду. І втопилася, а за середульщою і старша. На, шепоче хлопцеві нечистий. Дві душі вже мої, це й твоя заслуга. Тепер сподіваюся, що скоро й третя, твоя наречена, дістанеться мені. Але хлопець тільки засміявся, думає собі. Пропав би ти, дияволе, я ж тобі знайду такі задачі, що голову на них поламаєш. Смуток оселився у царських палатах. Дві доньки загинули. Цар хилиться край столу, сльози течуть з очей. Але весілля вже треба справляти, коли почалося. А як гуляли? Гай Гай посадив молодих у бричку і відвіз до себе. На, говорить хлопцеві, живи з жінкою у палаці. Держава твоя. А через три роки я прийду. За той час придумай такі три доручення, щоб я не міг виконати. І щез просто на місці. Наш хлопець почав царювати. Добре йому велося, та час швидко минав. Скінчилися три роки. І гай-гай, якби з неба упав. На легіньо час. Давай таку задачу, аби мені була не під силу. Хлопець вигадав. За одну ніч нечистий має поставити палац з чистого срібла золота, а щоб до палацу вів кришталевий міст із височенними стовпами, і на тих стовпах золоті потята співали. Гай-гай пропав. А хлопець веселий, що вигадав, нездійсниму річ. А й бо дружині не сказав нічого, яку баламуту має із нечистим. Рано повставали і не опізнають, де вони знаходяться. Замість старого палацу золота палата, а від неї до царського двору веде чудовий кришталевий міст з високими стовпами. А на стовпах потята золоті співають. Не знає хлопець, чи радіти, чи журитися. А пропасник знову перед ним. На початок є. Нічого ти не виграв. Давай другу роботу. Хлопець уже сердито. Всі гори у державі за одну ніч мусиш розрівняти, в них золото, срібло і каміння зносити сюди вкупу, а на тому місці, де стояли гори, має зеленітися засіяне поле. Ще тяжча задача. Сміється гай гай. Та не біда, щось будемо робити. Рано встають і бачать. Гори десь пропали, навколо палацу лежать купи золота, срібла і каміння. На тому місці, де стояли гори, зеленіє поле. Тепер хлопець злякався. Нечистий виконав такі тяжкі задачі вже лиш одна зосталася. Що тобі є? Стривожилася жінка. Така краса сталася, а ти не радієш? Він розповів про свою угоду з Гайгаєм. Зосталася остання задача якщо й ту виконає, нам буде кінець. Жінка подумала і каже Знаєш що? Сховайся, а як прийде сюди Гайгай, -гай, я з ним поговорю. З'явився нечистий. Де молодий цар? Він чогось задуманий. Пішов на прогулянку. До вечора, може, й не повернеться. Якщо вам щось треба, скажіть, я зроблю. Дай нову роботу. Мушу її зробити ще днесь!» А моя задача буде правоплатна? Все однаково. І молода жінка, вже недовго думаючи. Вирвала свій кучерявий волосок. Бачите сей волосок? Треба його вирівняти. Мусить бути прямий, як стріла. Гай Гай засміявся, взяв волос за два кінці і легенько натяг. Готова робота. Твій волос прямий. Ану, лиш пустіть його. Пустив, а волос ще більше скрутився. Треба, щоб став рівний. Гай гай пробував усяко. Як добре намучився, вдарив себе рукою по полопій і каже Та я ж бачив, як ковалі залізо наперед гріють, а тоді вирівнюють. І всунув волос у вогонь, а той лиш зашкварчав. Такий ти селач? сміється з нього жінка. Тоненький волосок. І той не зміг вирівняти. Забирайся з хижі. Гай гай, як побачив, що утратив діло, вдарив собою в землю і розсипався на порох. І в цей час воскресли оті сестри, що втопилися. Но, ходи сюди, покликала жінка чоловіка. Третя задача пішла в нашу користь. І запам'ятай прислів'я про жінок, що в них довге волосся, а короткий розум неправильно вигадане. І відтоді жили добре, старші сестри також віддалися, і всі живуть собі щасливо ще й днесь, як не помирали. На вербі дзвінчик, нашій касті кінчик.